Після ворожого російського ракетного удару 22 червня в Івано-Франківську було пошкоджено Національний технічний університет нафти і газу, понад два десятки багатоквартирних житлових будинків та комунальних закладів. Зараз працюють комісії з даного приводу, і всі надані збитки оцінюються комісією і виносяться по рішенню виконкому на компенсацію мешканцям нашого міста. Це ми маємо фотографії, слайди, як було пошкоджено будівлі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Це фотографії зроблені зранку, практично після цього. Найбільше пошкоджені житлові будинки на вулиці Береговій, Карпатській, Сніжній, Полюя. Так само маємо фотографії наслідків житлового фонду, це і будинки, лоджії, вікна житлових будинків. Найбільше пошкоджені житлові будинки на вулиці Береговій, Карпатській, Сніжній, Набережній і Полюя. Це вже фотографії ми маємо з квартир мешканців, там де ходили комісії, обстежували, і маємо ці фотографії наслідків цього ракетного обстрілу. Це маємо наш садочок Барвінок, пошкоджено 41 вікно, четверо дверей, загальною площею 250 квадратних метрів. Ліцей номер 7 пошкоджено 19 вікон, загальною площею 84 квадратних метра. Бібліотека філія номер 2 на вулиці Карпатській, 14, пошкоджено 3 вікна. Відтак, із міського бюджету виділили кошти, аби допомогти жителям пошкоджених будинків ліквідувати наслідки ворожого удару. Аби отримати грошову допомогу, необхідно звернутися у ЦНАП. На позачерговій сесії міської ради прийнято рішення номер 169-44 про затвердження порядку надання грошової допомоги власникам, наймачам, орендарям об'єктів нерухомого майна житлового фонду, пошкоджено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації. Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: 8 тисяч гривень за встановлення, відновлення, пошкодження вхідних дверей до об'єкта, 4 100 гривень за 1 квадратний метр, але не більше, ніж 30 тисяч гривень загалом за усі пошкоджені вікна, за встановлення, відновлення вікон, віконних скупакетів і віконних блоків. На ремонт одного об'єкту допомога може бути надана один раз одному з заявників. Загалом зареєстровано вже 263 заяви, з них 25 заяв не відповідають критеріям, так що ми обстежили, це є юридичні особи, пошкоджене майно автомобілів і гаражів. На сьогоднішній день опрацьовано ще 107 заяв і 66 заяв зараз у нас в комісії опрацьовується і планується винести на наступний виконком, який у нас буде проходити в п'ятницю. Наразі у міських центрах надання адміністративних послуг продовжують приймати заяви на грошову допомогу для ремонту квартир. Перелік необхідних документів можна знайти на сайті ЦНАПу. Вікторія Богдан, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.